Е, Якщо б у Содомі і Гоморі було хоча б 10 праведників, то Бог би помилував ці два міста. Але тільки Лот зі своєю сім'єю врятувалися. І на ці два міста прийшла кара. І чому так у світі багато бід, зараз ця війна в Україні, так багато лих, катастроф, все через безбожжя, бо люди не відкидають Бога і Божих пророків. І все воно реально залежить від праведників. Чи ми зараз будемо робити релігію, просто виконувати якісь релігійні дії, чи ми реально будемо йти услід за Богом, виконувати доручення Боже, проповідувати Слово Боже і не вертати людей до Бога. Бо якщо буде на цьому світі якомога більше праведників, то Бог буде милувати землі, Бог не буде допускати ті всі війни і катастрофи. І ставай на сторону праведника і починай виконувати доручення.